Своїх не залишаємо, своїм допомагаємо. Майже 20 тисяч одиниць звичайної та силікатної цегли. Близько 2,5 сотень листів шиферу, зокрема й оцинкованого. А ще 10 тонн портландцементу марки 500. Мастика для приклеювання рубероїду. Антисептик для дерев'яних поверхонь. Цвяхи шиферні та анкери двороспірні. Все це вже скоро поїде туди, де вкрай необхідно. Тільки силікатної цегли придбали 10 тисяч одиниць. Вже невдовзі цей будматеріал відправлять до Зеленодольська, місто, яке періодично потерпає від ворожих артилерійських обстрілів. Ця частина Дніпропетровщини з кінця березня знаходиться під артилерійськими обстрілами з глибини окупованої сусідньої Херсонщини. І тому на території громади майже кожного дня фіксують прильоти та руйнування будівель. Військова адміністрація Кривого Рогу простягає руку допомоги сусідам у вигляді високоякісних будматеріалів вітчизняного виробництва. Фактично щодня ворог здійснює обстріли мирних населених пунктів Криворізького району та прилеглих районів Херсонщини. Зруйновано понад 100 будинків та об'єктів інфраструктури. Начальника військової адміністрації міста Кривого Рогу Олександром Вілковим з перших днів війни прийнято рішення про надання допомоги прилеглим територіальним громадам на нашому напрямку. І зараз здійснюється придбання та підготовка до відправки крупної партії будівельних матеріалів для Зеленодольської територіальної громади. Від початку широкомасштабного вторгнення РФ до України військова адміністрація надає потужну підтримку громадам, які страждають від ворожих обстрілів, а також взяла шефство над вільною частиною Північної Херсонщини. Людям адресно передали генератори електроенергії, шифер, брус, покрівельні матеріали, сотні найменувань будівельних матеріалів, без перебільшення сотні тонн продуктів харчування, медикаментів та палива. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.